Піклування про братів наших менших, звичайно, важливо, але не менш важливо піклуватися про людей, особливо поважного віку. Пенсіонери через карантин опинилися у скрутному становищі. За відсутності спеціальної державної програми, за добру справу взялися волонтери та небайдужі компанії. Про добрі справи розповість співчутлива Маргарита Компанієць. Тамарі Федорівні вже 82 роки. Вона мешкає сама та ще й половину пенсії віддає за квартиру. Через карантин перебуває на самоізоляції і потребує піклування. Мені вже 82 роки. Болею, не знаю. Так, старшеська. Во время карантину, як вам? Я не виходила нігде. Я вдома. Тамарі Федорівні немає на кого сподіватися. І вона мусить виживати, як може. Управляющая компания «Мрия» уже год занимается благотворительной помощью по обеспечению продуктами одиноких, нуждающихся стариков. Сегодня у нас 24 адреса, то есть еще приблизительно 6, может быть 7 человек мы можем еще охватить. Поэтому ждем заявки от желающих, кому нужна, кому действительно нужна эта помощь. Усі волонтери працюють за більш-менш схожою схемою. Раз в місяць вони розвозять продуктові набори людям поважного віку та тим, хто опинився у скрутному становищі. Як правило, набір обов'язково містить крупи, макарони, олію, ковбасу або м'ясо, печиво та фрукти. Але кожного разу його склад змінюється. Ціна одного продуктового пакунку в середньому становить 300 гривень. Ні, я не чекала продуктів, але дуже благодарна государству, дівчинкам. Парням, які заботяться о нас. Такого ніколи не було. Все, в общем, хорошо. Я довольна абсолютно. Такого ніколи не було. Щаслива, що я все-таки не хочеться умирати. Але державі насправді дякувати немає за що. Адже карантин ввели, а спеціальної програми, яка передбачала дійсну допомогу, не запровадили. Люди похилого віку вже звикли виживати на пенсію і навіть не сподіваються на щось більше. Саме тому сьогодні вони раді будь-якій допомозі. І чим більше буде небайдужих людей, підприємств і організацій, тим легше буде запорізьким пенсіонерам пережити цю пандемію.